Готовність комунальників до сніжної негоди проінспектував заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Дата перевірки за збігом обставин припала на хуртовину. Співробітники підприємства виявились всеозброєні. На сьогоднішній день всі дороги в місті у нас є проїзними. В настоящий момент на лінії працює 85 єдиниць техніки. Все спуски, подъемы, мосты, путепроводы все обрабатываются, будут обрабатываться. Ожидаем выпадения обильных осадков до субботы. На випадок снігового колапсу у резерві міста є ще 155 одиниць техніки. Її планують використовувати лише в крайньому випадку. Окрім техніки, з негодою традиційно бореться піщани з сольовим розчином. Лише за минулу добу комунальники використали близько 600 тонн цієї речовини. Запевняють, концентрація солі безпечна як для автівок, так і для взуття пішоходів. Та кажуть, виготовлення суміші – це послідовний технологічний процес. Вона під давлением воздуха подається в резервуар з водою. Тобто резервуар з водою знаходиться тепла вода, вона перемішується з солью способом бурлення. Потом, когда как бы мы достигли определенной процентовки, мы сливаем ее в запасную емкость. И из запасной емкости можем заправлять автомобиль. Сумішу для посипання доріг місто забезпечено на найближчі кілька тижнів, а тротуари чистять вручну і за допомогою малогабаритної техніки. Станіслав Борисенко, Микита Березін. Про Дніпро сьогодні.